п'ятниця. Однією з кращих спортсменок на всеукраїнському турнірі з тхеквондо ВТФ «Золотий дракон» в Івано-Франківську стала 7-річна Олександра. Для неї це були 5 змагання за менше, ніж 1,5 роки тренувань. Я дуже хвилювалася перед першим поєдинком, бо в мене дуже була висока суперниця, але я її достала в голову, бо вона перший раз була. У мене 2 поєдинки було. Для 6-річного Микити турнір «Золотий дракон» став першим змагальним стартом. Хлопець виграв 3 поєдинки і здобув золото. Запевнив, готовий поповнювати медальну скарбницю. Я б хотів би поїхати на змагання. Першим турнір «Золотий дракон» став для більшості хмельницької команди. 27 з 30 її представників повернулися додому з медалями. Діти менше переживали, ніж я. Я переживаю, вони перший раз поїхали. Я думаю, ну якби страшно, і для перед батьками думаю, щоб все було хорошо. Дуже багато в них було поєдинків. Я якби не всіх уверений був, що вони повиграють місця. За тиждень до всеукраїнського турніру хмельничани відзначилися на юнацькому чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. Троє з них його виграли. Серед переможців – 11-річний Тимур Пєвнєв. У 2015 році я теж вступив на чемпіонаті України і став бронзовим призером. І після цього я поставив собі мету стати чемпіоном України. І в 2016 році це був мій шанс, який я не міг прогавити, і я з метою пішов до першого місця і переміг. Нині хмельничани готуються до вітчизняного кубку і командного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ. Вони заплановані на 10 листопада в Харкові. Ще одна вихованка юності Софія Хоптар виступить на континентальній першості на Кіпрі. Був відбір чемпіонату України по юніорах. Хто виграє перше місце, той входить в збірну команди України. Вона тільки перейшла з вікової групи кадети в юніори. Якби я надіявся, що вона візьме медаль. Ну, на перше місце розраховувалось, хотілося вірити, але такі були сумніви. Виграла вона 4 поєдинки і в фіналі билася з дівчинкою, якій вже практично 18 років. Вболівати за Софію Хоптар будуть її молодші друзі по спорту. Серед них Олександра Гаптар, для якої Соня, каже, є прикладом. У мене дуже велика мрія. У нас є Соня Хоптар, в неї вже дуже багато кубків. Я хочу похожою на неї стати. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.